Всем привет, друзья! Я сегодня купила елочку за 50 рублей. Высокая такая, 1,78 м. То їй десь 2,20-2,30 м. Так що в цьому році будемо живою ялинкою, живою сосною. Ми встановлюємо вже елочку. Гляньте, яка вона висока. Прийшли, а в нас світа немає. От, я вже повісила гірлянду, шторку. Це та, що в мене була в прошлому году. Ну що, прийшлося нам в цьому году. Помните, в тому году в мене був камін. Я діяла з коробок. Прийшлося його в цьому году вбрати, в мене він тут стояв. Тому що елка дуже прям така, знаєте, об'ємна. Чи сосна, вірніше. Ми залили туди водичку. Іра, навіть лопати. Піска. Зараз засипаємо пісок. От. Дівчатки ходять, не поймуть, що за діла. Що за прикол? Що за, да, що за діла? Що таке дерево різко виросло в нашій хаті? От. Ну воно так пахне, ребята, як воно пахне. Все, Іра, не будемо більше за це, тому що багато води налила. Ну тож, треба було водички помечити. Але не будемо пісок убирати, ми чуть-чуть воно запарюється. Я думаю, що водичкою елка воду впитає і тоді підсипемо піска та і все. Гляньте, під самий потолок. Ось така сосна. Зараз іголки, щоб падали, попідмітаю. І буду вже украшати. Да, давно у нас такої не було красавиці. Я кажу, украшаємо ёлочку, ще в таких условиях ми ніколи не украшали ёлочку. А знаєте, які условия? Условия ті, що немає світа взагалі. Без світа. Все воно з фонариками. Вот так от і украшаємо потихоньку. Хоть это есть, гірлянда, шторка есть, хоть щось світ нам дає. Ну, вона працює у мене від павербанка. Ото теж, кстати, фонарик горить, то теж павербанк. Ну, я надію, що вони ж світ сьогодні дадуть нам. Та я теж думаю, що дадуть. Ви знаєте, коли світло у нас виключають на 4 години, то це ще так терпімо, більш-менш. Коли вимикається луна півтора на двоє суток, то вже, звісно, не дуже їсть хорошо. Ну нічого, ми українці народ терплячий. Ми знаємо, що рано чи пізно у нас все одно буде все добре. Так. Да. Все буде добре. Все буде окей. Ну що, як кажуть, раз, два, три, ёлочка гори. Ось, ще одне украшаємо, що треба відровити затулити, щоб було гарно. Ось, у нас з'явилося світло, а ми майже вже, не майже, вже почти украсили, остався тільки дощик і все. Дощиком ще украсить і все. І ось така у нас виходить ялиночка. Красиво. Наша ялинка вже гарна. Вже ми її украсили. Ой, я так люблю, коли оце в камінні тріщать дрова. От. Під ялочкою у мене стоїть сова, Дід Мороз, Снігурочка, Щілкунчик і Гномик. Якось, знаєте, появилося новогоднє настроєння зразу.
новый сад, а Різдвяна заметіль постелила нам постіль, а Різдвяний тихий вечір ляже щастям нам на плечі, за вікном лепоче сніг, ніжно стелиться до ніг. Що, мої глядачі, ёлочку я вже нарядила, ёлочка вийшла красива, як ви вже бачили. А зараз у мене така, знаєте, п'ятиминутка, хотіла сказати полудника, але вже не полудник, вже вечір настав у вулиці. От, з пироженим. Яка смакота. Лето і заварное, і какао з пінкою, як в дитинстві. Таке в мене сьогодні буде коротеньке відео. Все, до зустрічі. Така Різдвяна тиха ніч приходить в кожен день. Колядники і спалах свіч приносить щастя нам усім. Тремтять, напевне, небеса і падає сірковий дощ. Повірю, справжні чудеса цю ніч нічим не потривож. Зігріє нас без причини, без образ, оживають почуття.